Дивіться, рік тому, 14 лютого 2014 року, це була п'ятниця. Ну, за їхніми правилами, перед останній день, перед днем тиші. 14-го, коли люди могли публічно висловлювати свою позицію щодо того, що відбувалося в Криму. 50 тисяч кримських татар. 14 лютого, рік тому, разом з своїми сусідами, росіянами, українцями, вони вийшли по всіх дорогах Криму. 14 березня, вибачте, 14 березня. Вони протестували проти того, що відбувалося. Але вже в Криму по всіх дорогах, це вже були війська, техніка, вже був перекритий перешиїк Перекопський і таке інше. Я хочу, щоб коли ми тут говоримо про все, я не буду давати оцінки, можете говорити про все, що завгодно, і 23 роки, що не було прокурора, там інше. Давайте говорити про те, як ми зараз вийдемо з цієї ситуації. Як на мене, три фактори. Не тільки економіка, не треба тут самообманом. Три фактори, я в цьому переконаний. Перше, це подальше посилення санкцій міжнародних проти Росії. Перший фактор – це подальше послаблення Росії. Для того, щоб нам добитися того підвищення чи посилення санкцій, нам треба дуже чітко улавлювати сигнали. Я не погоджуюсь з тим, що на Заході думають про те, як опростоволосити це російською, тобто країна буде банкрутом і вони там не так все спрощено. Мені здається, дуже чіткий сигнал такий. Вони кажуть Україні, дайте нам шанс допомогти вам і собі. Захід вже чітко розуміє, що загроза йде йому теж. Так, вони хочуть українцями захистити свої інтереси, але ж це співпадає з нашими інтересами. Отже, посилення санкцій, тому тут треба прибрати, я не захищаю уряд, але прибрати зайві такі протиріччя, нам треба прибирати їх. Дійсно йде війна. Це перший. Другий фактор – це наша оборонна спроможність. Зброя. Літальна удосконалена зброя. Ми маємо воювати набагато краще, ніж сьогодні ми це робимо. І третє, так, це економіка, права, правосуддя. Оці три фактори нам дадуть Крим. Повернення Криму. Це три фактори дадуть мир і спокій Донбасі і Луганські.